Генпрокуратура України оприлюднила справжній фільм про вбивство екс-депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова. Фільм змонтований із відеозаписів, що їх відзняли камери спостереження на вулицях та у закладах Києва. Ці матеріали стали чи не головними зачіпками слідчих. Вбивство вдалося розкрити. Та коли мова про менш резонансні злочини, правоохоронці нерідко ігнорують відео з вуличних камер. Більше у наступному сюжеті. Ще на початку року в Києві в рамках програми «Безпечне місто» встановили 3700 камер відеоспостереження. Ініціатива столичної мерії, схоже, принесла користь. Поліції вже відзвітували, що за допомогою цієї техніки затримали 10 злочинців та розкрили 4 вбивства. А вже днями в Генпрокуратурі заявили, до цього числа варто додати ще одну успішну справу. Камери відеоспостереження стали основним помічником в розкритті вбивства колишнього депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова. Злочин відбувся в центрі Києва, а місто зі всіх боків обстежувалось камерами, тому усі підозрені потрапили в кадр. Оперативники змогли відштовхнутися від початкової точки і слідкувати в моніторі, куди ж далі рухалися виконавці. Власне, так вдалося їх затримати. Зараз ми бачимо, як виходить пан Вороненков, сідає в авто. Цей час Лось сповіщає по радіостанції Тарасенко і Прошову про те, що об'єкт сів в машину і видвигається, щоб вони його починали їхати за ним. Генпрокурор Юрій Луценко не став приховувати. Каже, це чи не перша така гучна справа за останні роки, коли вдалося вийти не лише на виконавців, а й на замовників злочину. Розслідування цього злочину з першого дня відбувалося в тісній координації всіх правоохоронних структур. Вдалося встановити усіх учасників злочинної групи, в тому числі замовників, організаторів та виконавців, причетних до цього вбивства. Вдалося відтворити повну хронологію подій від підготовки злочину до затримання підозрюваних осіб. Експерти, в свою чергу, вважають, що камери відеоспостереження насправді дуже потрібні та ефективні. Але інша справа – наскільки охоче та професійно користуються ними поліцейські. Щодо дрібних крадіжок і нерозслідування якихось окремих категорій злочинів, на жаль, це так, тому що особливо майнові злочини, крадіжки, шахрайство, грабежі, їх рівень розкриття ніколи не сягає вище 30%. Тобто буде оптимістом, тобто, в принципі, чим більше такої техніки, яка може цілодобово спостерігати за конкретною місцевістю, тим менш злочинною ця ділянка становить. Тож камери відеоспостереження у місті, кажуть фахівці, безумовно, явище позитивне. Ймовірно, й злочинів поліцейські стануть розкривати більше. От тільки не настільки, наскільки б могли б.